Ще один герой з Рівного поповнив лави Небесного війська. Сьогодні на головному майдані обласного центру попрощалися з 43-річним Андрієм Новаком. Чоловік на початку цього року добровольцем відправився захищати країну. Швидко опанував нове для себе ремесло, став навідником морської піхоти. Життя Андрія обірвалося 5 червня під час штурмових дій у Донецькій області. Лише через майже 3 місяці тіло захисника змогли привезти у рідне місто. Ми прощаємося з героєм, морським піхотинцем Андрієм, нашим захисником, який подарував всього себе до останньої клітини свого тіла і до останнього поруху своєї душі нам і нашій державі. Андрій Новак народився та виріс у Рівному. Тут навчався спочатку у 26-й, а згодом у 27-й школі. Потім здобув фах слюсара і вищу освіту психолога. Друзі та сусіди чоловіка пригадують доброту Андрія. Це проявлялося як у ставленні до оточення, так і до братів наших менших. Дуже душевна людина. Вона допомагала навіть дворовським собачкам, які бігали біля нас. Ми їм строїли будки, давали водичку, лікували їх. Ми їхні сусіди, ми кожен рік на Пасху з ним ходили разом святить. Він дуже хороша людина був. У цивільному житті Андрій тривалий час працював експедитором, а згодом комірником на складі. Однак з початком війни не міг спокійно спостерігати за тим, що відбувається в країні. Тому добровільно пішов до військкомату. За нетривалий час служби чоловік швидко доріс до командира відділення. Перед відправленням у зону бойових дій Андрій пройшов навчання за кордоном. Військова частина хотіла, щоб він здобув так само фах по своїй спеціальності, вже військові, відправив на навчання в Польщу, теж він там здобув. І він вже тоді приступив до своїх бойових задач, саме от в морській піхоті, у штурмовій бригаді. І, на жаль, під час бойового завдання він загинув на Донецькому напрямку. У захисника вдома залишилися дружина та 17-річна донька. Остання пішла по стопах батька і нині навчається на психолога. Поховали Андрія Новака на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.